Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. О, тут будуть щось ремонтувати. Гудить, гудить не по-дєцьки. Та хотіла вам показати красоти отут, от, які тут уже продають у нас красоти на Різдво. Таке невеличке відео. Я була в лабораторії, здала аналізи. І тепер оце сіла та й поїхала в центри. Походжу трошки, а тоді мені треба поїхати к нам туди в Сканців, торговельний центр. Там сьогодні якесь свято у магазині Токмані. Будуть пригощати кавою, якимись смаколиками. О, дивіться, яке. Все красиве, все блищить. Я вам не буду ціни показувати, я вам колись показувала ціни. Я вам скажу, що ціни здорові. Ціни здорові. Такі і 5, і 7. Ось таке малесеньке. Таке малесеньке. Бачите, яке красиве. 4,90 стоїть. Якби воно стоїло євро, то я б купила. От мишеня яке, бачите. Мишеня таке красиве. Мишенятко, скільки воно у нас тут стоїть. 7,90. Оце олень тут, так потрусиш оту баночку там, таке ото, лищить усе. Бачите, які красиві іграшки, дуже красиві, дуже багато. Ну, отакий пончик, бачите, красивий який пончик. Мишенята, там білі шари, такі лошпаки такі. Мишенята красиві, ну дуже ж дорогі, гад, ну такі дорогі. Я б це таку троєчку купила, якби вони були трошки дешевші. По євро. А тут що тільки немає. Зірочки, зірочки, грибочки. А тут що це таке? Ні, нічого там. А ні, щось там ото. А, медведики. Медведики, пташки, домики. Ну, красиво, красиво. А дивіться, тут які великі шари. От які великі шари. Тут зірочки. Дуже красиво. 5 годин. Бачите, яка райська птичка. І ось птичка. Ось красиве все. Мені дуже подобається. Тут такі шари. І тут. Це Дід Морозик. Скільки? 47, 48 євро. Бачите, це така. Ось. От такі. Ті, що блискають. Ті блискають, блискають. Тут такі доміки. А ми так поробимо. Чи буде сніжок? Ну, тут пішов сніжок, бачите, я поробила, і сніжок пішов. Красиве. Красиве все. Я люблю, як воно недороге, як уже буде Різдво пройде, і буде вже, бачите, які гномічки красиві, біленькі, і буде вже 70% знижки, ну тоді б я б, може, і купила. Ну, отаке, отаке воно все одно дороге, все одно дороге. Бачите, 23 євро, воно з дерева зроблено. Це чи пентік, пентік фірма, оце така фінська. Дуже дороге. О, які папугаї, чи хто вони тут такі. І такі райські птички. Ось глобуси. Ну, це трошки вам показати. Ялинки покажу. Те, що зроблено із того, як ото валяночки, із меху, із того, із шерсті катаної. Оце таке, бачите, мишатки. Красиве все. Ялинки, оце, бачите, ціни на ялинки такі здоровенні. Але красиві такі, дуже красиві. От. Це як будуть вони по знижечкам, так я куплю і відправлю своїм. Вони будуть, може, 20-25, я тоді відправлю.
пошлите трошки парфумерку. Подивимося трошки парфумерки з вами. Людей багато ходять. Там ще закінчують. Тут ремонт у нас був. Так, закінчують все це. Ремонтувати. Ремонтувати. Там люди стоять, що слухають. Що слухають, не знаю що. Отут, бачите, ремонти закінчуються. Ми з вами підемо в Шанельку. Підемо в Шанельку. Так, оце новий для Віабелю. Це новий. Це новий для Віабель. І він дуже дорогий. Він дуже дорогий. Наточка моя про нього розказувала. Отак от. Твіллі від Хермеса. Я не люблю його. Мені не дуже подобається Твіллі. Ще маленькою шансиком піддушимся. Бачите, шансик. А чо ні? Давайте. Опа. Багато не треба, бо буде... Вони ж такі кріпкі, бо будуть воняти. Ну все, подивились тут таке-сяке. Зараз піду у той Вимчендем, там подивлюся щось. Вимчендемчик подивлюся. Та й поїду в торговельний центр у наш. У наш торговельний центр поїду. Ну, там знижки є на 40%. Але мені такого нічого не треба. У мене все є. Мені шапку треба якусь красиву. От. Але не знаю. Це не мій колір. Ото рожевий мій. А скільки вони стоять, ці шапки? 50 євро, 49,90. Не треба за такі мені гроші. Шапку не треба. У мене вон є шапочка. Так, в мене є. Знаєте, скільки тих шапочок? Ну, хотілося якусь новесеньку, знаєте, як завжди. Сумочки якісь, поясочки. Це такі ж сумочки, перчатки. Пальтички тепленькі, Марко Поло, пальтичко красиве. Ну, це ж, бачите, таке світле, воно таке тепле, світле. Але оце сезон, і я так на сезон тричі стираю. От. Ну, може, хтось один раз у сезон. І все одно ж, навіть я стираю у тому у машинці, а тоді сушую у барабані, все одно воно портиться. А не стирати не можна. Ось які красиві серги. 250, 180. Тут якісь кольця, ну, такі манерні, десь піти у театр ходити. Не кажіть, що баба не знає, як театр правильно називається. Знаю, знаю, що театр – це театр. А мені так нравиться. Театр. Ой, кіно. Кіно і доміно. Це вже різдвяні календарі. Так, ось календар різдвяний. Ось різдвяний календар. Тут тримає якісь такі. От. Ну все, на цьому я, мабуть, закінчу. Пока-пока. Все вам добре, все хорошо. Тримайся, моя рідна, моя нескорена, ненька Україна. Пока-пока.